Всім привіт! Гончаренко рулить, п'ятий канал YouTube. Друзі, не забувайте підписуватись. А в нас сьогодні класний, фантастичний гість. Це, ну слухайте, людина-оркестр. Це і ведучий теле і радіо, і шоумен, і блогер. Але вчитель, педагог, мовознавець, популяризатор, автор більш ніж 100 книжок, друзі. Олександр Авраменко. Я вітаю. Вітаю. Ви фантастично активні в соціальних мережах. В інстаграмі у вас 100 тисяч підписників, мені здається. 111. 111, тобто вона росте на очах. Так. А в тіктокі, ми тільки що говорили, 76 тисяч. Скажіть, ну це вчитель має бути в соціальних мережах? Має бути на одній нозі з учнями? З одного боку так, треба тримати руку на пульсі, відчувати уподобання, смаки молодої аудиторії. Бо розумієте, я своєю роботою намагаюся догодити цільовій аудиторії. Тобто дати те, що вона хоче. Угу. І говорити для цього треба їхньою мовою, мовою молоді. І через те я, звичайно, комунікую, але в різних мережах по-різному. Наприклад, у Фейсбуці у мене стриманий формат, бо там одна цільова аудиторія, так? А в інстаграмі зовсім інший формат. А в TikTok мені самому страшно іноді заходити, дивитися, що я там виробляю. Це правда. Я тут... Правда? Ви точно сказали зараз абсолютно. Виробляю. Витворяю. Точно. Ви... Так. Да. Там трішки треба витворяти. Так, так. Ну, так. Але щоб весело. Зачепити публіку, звичайно. І дуже важливо не пробити дно, бо я щоразу запитую друзів. Я ще дно не пробив, вони кажуть, ні, є ще куди падати. Mm-hmm. Тому я потихеньку. Ну так, де та межа? От знаєте, от я намацую щоразу, де ж та стеля, де ж те дно. Mm-hmm. Знаєте, щоб не вискочити надто високо і не занадто низько впасти. Ну так, да, це правда. От, і якщо це ось робити обережно, акуратно, то я думаю, все буде виходити. Так, да, ну це насправді дуже тонка межа. І так. Мене мама вчителька, і перше в житті робоче місце – це я в дитячому садочку викладав англійську мову. Ага. То я, ну звичайно, що я не професійний педагог, але трішки до цього доторкнувся. І, ви ну, вже тоді, мабуть, стали артистом, да, бо у вас є уміння подати, зробити посил. Це треба вчителю, так? Да? Однозначно, однозначно. Слухайте, ну окей, ось ми з вами говоримо, треба і відчувати золоту середину, треба акторські здібності вчителю, треба і вміти, якби, дати цей харізми, авторитету. Де ж такий, це ж такий набір якостей, ну воно ж дуже складно знайти людей, а вчителів-то треба сотні і сотні тисяч. А харизму в магазині не продають. А харизму в магазині не продають. А її, мабуть, і виробити складно. Дуже вона складно. Або є, або її немає, або треба дуже серйозно над собою працювати, вивчати. Ну, тобто вчитель вібрації. Це що робити тоді ось державі, як ваше бачення, щоб ось вчителі були насправді круті, коли ми розуміємо, що це звичайні люди, а їм потрібні прям незвичайний набір здібностей. Щоб бути класними вчителями. В нашій країні це особливо важко робити, оскільки наша ж праця, ви знаєте, вчительська низькооплачувана, так, з одного боку. З іншого боку, зараз стільки реформ, вчителі вже не знають, що від них хочуть. Кожна влада приходить і мете кожна мітла по-своєму. То 12-річна школа, потім знову 11-річна, тепер знову 12-річна, тепер нова українська школа. І зараз ось мені треба на конкурс готувати на осінь нові підручники, а програми досі немає. І мені доведеться за кілька тижнів їх написати, розумієте? Якийсь такий хаос, і тому вчитель дезорієнтований десь певною мірою, тому дуже-дуже непросто. Але хто сказав, що буде легко? Треба над собою знову ж таки працювати. А ваша думка, 12 років, 11 років, коли починати? Треба вчителям і батькам особливо пояснювати, що таке 12-річна освіта. Освіта, по суті, в школі буде закінчуватися в 9 класі, в 9-му. А 10-й – це вже, по суті, як колись було училище, чи коледж там, чи технікум. Тобто це вже дорослі діти, і не обов'язково всім іти в ту старшу школу буде. От, я до цього добре ставлюсь. Чому? Бо ми маємо бути інтегровані в європейську освіту. Так. А я не думаю, що європейські країни, де освіта на рівні, рівень життя, щось погано знають, а ми знаємо дуже добре. Тобто я думаю, нам треба і їхній досвід приймати, тому я позитивно, схвально ставлюся. Да, то ви це підтримуєте. Так, так. Ви вже сказали про вчителя, і дійсно, ну ви самі вчителювали, зараз ви, ну, дуже успішний вчитель. І хочу вам задати питання від свого глядача Юрія Дудя. Скільки ви заробляєте? Знаю такого. Скільки ви заробляєте? Зараз? Так. От знаєте, на це питання важко дати відповідь, оскільки в мене немає заробітної плати. Я фізична особа-підприємець, у мене кілька бізнесів працює, так? І у мене доходи, це називається. От, я заробляю, ну, я точно не можу сказати, але мільйони на рік я заробляю, ну, сотні тисяч. Мільйонний? Мільйонний, звичайно, так. Ну, кілька сотень тисяч на місяць, десь так, в середньому.
Ну, так. Слухайте, це для України, напевно, ви найбільш оплачуваний український вчитель. Напевно, так. Так, ну це, друзі, в нас найбільш оплачуваний український вчитель. Тоді дайте пораду, як вчителям досягти, як стати вчителем-мільйонером? Ну, якщо я скажу, що багато над собою працювати, це нічого не сказати. Тому що є багато вчителів, які справді багато над собою працюють. Це перше. Друге, я вже скажу таку річ. От знаєте, зазвичай вчитель – це творча людина, і в неї є певні принципи. Іноді нам треба поступатися своїми принципами і іноді робити не так, як мені хочеться, а так, як хоче моя аудиторія. От ви, Олексію, захочете купити ту булочку, яку ви любите, чи ту, яку хоче просто випускати якийсь бізнесмен-підприємець? Ні, ту, яку ви хочете. Це тому правда. Я вивчаю попит. Я як педагог, філолог, бізнесмен. Я вивчаю попит, я створюю фокус групи. Я дивлюся, як реагують батьки, як учителі, як молодь, і тільки потім запускаю свої проєкти, розумієте? Тобто я над цим дуже серйозно працюю, міською. У мене розроблена чітко ця схема. От, і тому зверніть увагу, хай би як би це не звучало, я намагаюся догодити кожному, але водночас не втратити свої принципи якісь певні, бо є чітко шкільна програма, за межі яку я не можу вийти. От, тобто, знаєте, є вислів такий, вміла Галя готувати, та не вміла подавати. Більшість уміють готувати. А треба ще, це зміст, а треба ще подбати про форму, вміти красиво подати, попрацювати над голосом, над зовнішнім своїм іміджем, подати це цікаво, доступно, оригінально. Я не знаю, тут дуже багато харизматичним треба, до речі, от ми сьогодні згадували харизму, бути. Тут цілий комплекс цих ось моментів. Ну і потім, ви знаєте, я ж починав з того, що було мені дуже важко. Дуже важко. А у мене сім'я, син, треба було утримувати родину. І мені іноді бракувало коштів, тому що ми починали, ну скільки зараз, 7 тисяч заробітна плата вчителя, ну старт, коли ти молодий спеціаліст. От, і іноді мені бракувало, що поїсти, і темніло в очах, і я просто ходив, груші зривав, я, от там груша біля КПІ десь є, ця росте, мені все хочеться поїхати подивитися, 25 років тому вона мене рятувала, тому що я вранці прийду, нарву груш, наїмся і піду уроки вести, тому що нічого було їсти. У мене така історія з горіхами. А, у вас подібна? У мене подібна історія з горіхами, ну, 90-ті роки, початок. Це теж 90-ті були, 90-ті, так. Мама вчителька, те, що ви розповіли, бабуся, пенсіонерка. Бюджетна вже, сфера, так. Да, і ще й затримували зарплату вчителям вже, що так. Навіть те, що отримано, не могли отримати. Особливо в 90-х. І оце ми їздили на ці поля, збирали якісь помідори. А ще були горіхи. Оце було найкраще, воно ж поживне таке. І оце... Але я нижче спустився. Я навіть вранці ставав, бо мені було соромно це робити, я збирав пляшки. І що здавав, тому що треба було ну щось поїсти, бо ти урок просто не проведеш. Це я, знаєте, навіщо розповідаю? От коли нас дивляться молоді люди, щоб вони розуміли, просто так нічого не буває. Не буває. Миттєво усе і зараз теж не буває. Ти або проходиш цей шлях, і ти розумієш ціну. Ціну абсолютно. Усього абсолютно. І ти тоді, відповідно, стаєш в своїй професії і людиною, розумієте? І батьком, і чоловіком, і артистом. Тобто ти маєш бути багатогранним і все це пережити, відчути, прожити, і тоді все це працює. А як учні змінюються ось останні роки? Дуже. В який бік? Що ось вас вражає? І в кращий, і в гірший. Що краще, що гірше? Значить, зараз ера інформаційних технологій. Угу. Цей шалений розвиток їх трохи зомбує. Тобто вони дуже націлені на телефон, на інтернет, у них мало живого спілкування, і через це в них навіть емоційна сфера, мені здається, не така стійка. Вони більш різко реагують на якісь елементарні зауваження, чи просто на якесь слово. Раніше не настільки це було. Ображаються. Діти, мені здається, сьогодні стали трохи егоїстичнішими, і в цьому винні ще й батьки. Зараз настільки батьки стали опікати дітей, у нашому з вами дитинстві, мені здається, цього не було, правда? А зараз все найкраще. Це, звичайно, можна зрозуміти дітям, але батьки не завжди відчувають оту межу, де треба зупинитися. Угу. І зараз трохи діти, молодь особливо, егоїстична. З іншого боку, вона вміє сьогодні більше, ніж ми іноді. Да. Вона на ти з інформаційними технологіями. Зараз молодь набагато швидше навчається. От ти купуєш якийсь елементарно прилад технічний, ти даєш молодь без інструкції, моментально заходить раз-два і все запрацювало. У вас є знамениті учні. Олександр Педан. Анатолій Анатолійович, телеведучий. Анатолій Анатолійович, телеведучий. Володимир Олександрович Зеленський, каже, Зеленський, так. Він з вами до того, як став президентом, чи вже після?
До. Ми завершили ну, на виборчій кампанії, да? Так, так. Ми завершили тоді, коли стадіон. Він на стадіон йшов із президентом Порошенком, так. Ага. От. І я тоді був на сервісі BMW, застряг на Вацлава Гавела. Це там ж ціла проблема виїхати. Я не зміг приїхати на останнє заняття. Воно було таким відповідальним, бо треба було ж підготувати його. Він хвилювався, напевно. Але ви знаєте, коли я його навчав, ми років два готувалися до цього. Два роки з ним займалися? Так, так. Але в нас не було системи. Через те, що і я маю свій складний графік, гастролі Україною. І, а він тим паче, він дуже популярний артист, і в нього то реклама, то зйомки. Тому я навіть заняття з ним проводив і в Межигір'ї, і в якихось ресторанах, готелях, і в аеропорту в Борисполі, в закритих терміналах. По країні, там, де вони знімали серіал. І це могло бути так, 5 занять провели, 3 місяці жодного заняття. Ага. А ви ж прекрасно розумієте, от ви знаєте англійську. Да. А, мову можна вивчити тоді, коли є система. Система. І пішло точно добре в нього тільки тоді, коли він вимушений був щодня говорити, практикувати. Практика. Як тільки він став президентом, і щодня треба було давати інтерв'ю, проводити наради, все, воно, він виговорився, і ви, напевно, це помітили. Пішло, так. Да. Так, так. І я усім хочу сказати людям, які хочуть вивчити мову російськомовним, суржикомовним, що не бійтеся помилятися, вчіться. І пасивної мови, дивитися тільки фільми, читати книжки українською, замало. Треба говорити. От, однозначно. От якщо ви хочете собі накачати м'язи, ви візьмете книжку і прочитайте вправи, які треба виконувати. Скажіть, м'язи від того, що ви прочитаєте вправи, виростуть чи ні? Ми дуже хотілося б. Хотілося б дуже. Ні, треба йти куди? В спортзал і їх виконувати. Да. Ось так само і мова. Треба починати говорити. І це буде наш спортзал. Що раніше почнете, швидше заговорите. І ось він почав говорити, і все. Він зараз уже більш-менш виговорився. А взагалі цікаво було працювати. Знаєте, людину пізнаєш. Я ж не так навчаю своїх учнів, що там де підмет, де присудок, або як вимовити той чи інший звук. Я починаю з того, який ваш улюблений десерт, наприклад. Щоб людина взагалі що зробила? Заговорила, щоб вона про щось приємне розповідала. І людина потім не помічає навіть, що вона починає говорити українською. І він, наприклад, для мене відкрив десерт Анна Павлова. Ви знаєте цей десерт? Так, да, я знаю. А це, я не знав. Мені здається, бізе. Бізе зверху з фруктами. Да, да, знаю. Так, такі, з малинкою. Да. Та. І я не знав, я після цього пішов в ресторан, знайшов ресторан, де готують Анну Павлову, і мені цей десерт не сподобався. Не сподобався. Він надто солодкий. Мені теж не дуже подобається. Але тепер наші глядачі будуть знати, що улюблений десерт Володимира Зеленського Анна Павлова. І що він два роки готувався в чимову. Так, чимову, але не систематично. Нас на є, да, але в нас це політичне, це велике значення має насправді. Ага, це для нас вже трішки ще і політична програма. А як зараз стати учнем Олександра Авраменко? Це можливо? Ну, так. По-перше, треба мати багато грошей. Угу. От, бо це не дешево. А по-друге, треба зайняти чергу, бо я не можу задовольнити попит усіх охочих. Угу. От, тому ну, що... то ви займаєтесь? Скільки ви зараз маєте учнів? Дорослих двоє тільки. Дорослих двоє. Так. А з дітьми ви теж навчаєтесь? І кілька дітей із дуже заможних родин, які можуть собі дозволити це так. Я чому висока така ціна? Я спеціально виставляю високу ціну, щоб в мене не було учнів. Оскільки мені, ну, мої доходи, які приносять мільйонні тиражі моїх книжок, дозволяють мені взагалі більше нічого не робити, тільки книжки писати. Але з одного боку, треба тримати руку на пульсі, відчувати учнів, не втрачати цей момент, тобто готувати, наприклад, до ЗНО, так? А з іншого боку, ви ж розумієте, дуже цікаве спілкування з вами, бо ви, ну, публічна людина, так. Ви і політики, і медики, і в паре, і всюди. Так само мені цікаво було і з Зеленським поспілкуватися, ну, звичайно, розумієте, з відомим популярним актором тоді. От. Ви вже згадали, насправді, про книжки. У вас неймовірна їх кількість, більше 100. Як ви це... 127 на сьогоднішній день. 127? Так, так. Як так швидко це ви робите? Ну, це якщо поділити на 15 років, то вийде десь по 8-9 книжок. Що таке мотивація? Я знаю, що вийде ця книжка, я за неї отримую $20,000, ну, наприклад. І я зможу або комусь допомогти, або щось омріяне придбати. Бо гроші — це теж рушій прогресу. Угу. Погодьтеся. Звичайно. Тому це, звичайно, мотивація, бо, знаєте, я все життя мріяв. От зараз хтось із глядачів наших скаже, ну що він все про гроші та про гроші. Ви знаєте, в мене було надзавдання з малку стати
успішним і заможним українським саме філологом, щоб не доброзичливцям української мови, а я зростав в радянські часи, піднімався. І ставлення було неоднозначно, ви знаєте, розговарювай на нормальному мові. Я все це пройшов, розумієте, свого часу. І був сформований такий стереотип, що все, що українське, воно відстали селянське. Ви, напевно, знаєте про це. Так, це свідомо робилося. Це свідомо робилося. Причому почалося це ще з часів Емського указу, Валуївського циркуляру. Звичайно. Тобто 1861-70. А в радянські часи на українську філологію ти міг вступити, якщо ти мав тільки сільську прописку, якщо ти з села. Тобто вчителі англійської... Вибачте, навпаки, на з'їздах, коли селянам, так їм, наскільки я знаю, навіть казали, виступайте українською, щоб всі якби чули, що якщо селянин, то українська. Однозначно. А якщо місто, то російською. Все, то вже... І розумієте, я поставив за мету зруйнувати цей стереотип. От, і в мене потроху виходить. Бо особливо молодь, вона ведеться на успіх, на Луї Вітон, скажімо, той самий, на красивий автомобіль, на красиве життя. Але тут важливо, знаєте, знову ж таки, золоту середину між духовністю і матеріальним. Так. Бо в них, знаєте, більше збочення до матеріального, однозначно. А вибачте, я трішки переб'ю, а ви з дитинства україномовний? Ні. Я в дитинстві був і українською, і російською говорив. Я народився на Південному Сході. Запоріжжя. Так, я в передмісті Запоріжжя народився. А у мене мама, вона росіянка, вона народилася в Оренбурзі, в Росії. Вам мама з Оренбурга? Так, так. А тато українець, класичний, лютий українець. І у мене в сім'ї було дві мови, але мама суржикувалася. Ну, такого слова немає, звичайно. Да, да. Але набралася суржику, оскільки, ну, середовище і таке інше. Тому я в дитинстві говорив по-різному і російською, і українською, і трохи суржиком. Але потім, коли я вступив в педучилище, потім в університет, у мене все вирівнялося. Я каторжно і одержимо працював над собою, над фонетикою, ну, орфоепією, вимовою, збагачував словник. А так, щоб, знаєте, недоброзичливцям не дати навіть натяку на те, що можна покипкувати. Бо коли в тебе дикція, коли в тебе поставлений голос, коли ти добре одягнений, коли ти грамотно говориш, і тебе гарно зовсім і гарно, тебе зовсім інакше сприймають. Ми коли на 1+1 перший урок дали, експрес-урок, сніданку, в ранковому шоу, то редактори боялися подавати, бо вони хвилювалися, що південь і схід не будуть дивитися. Бо, скажімо, там, як приготувати локшину чи яєчню, це цікаво зранку, ну, ці аудиторії. Якесь шоу, якісь моменти. А мова, навчання, та ще й українська, частині, половині аудиторії, ми втратимо аудиторію. Що ви думаєте, виходить перший урок? І просто шквал позитивних відгуків, і мене вже просять щодня по уроку, і я сотні цих уроків вже, звичайно, провів. І що ви порадите людям, які ось зараз хочуть перейти або краще опанувати? Ну, може, зрозуміло, є очевидні поради, але, може, ви щось таке ще лайфхак? Ага. Ну, перше, треба почати хоча б з етикетних формул. Вітаємося, прощаємося, дякую, перепрошую, звикати до українських слів. Потім, ну, протягом перших тижнів. Потім грати в мовний пінг-понг. Що таке мовний пінг-понг? Я, наприклад, кажу вам челюсть, а ви мені кажете щелепа. Щелеп. Правильно, тільки наголос на перший щелепа. Щелепа. О, я вам кажу, друзі. Ну цікаво, знаєте, скули. О, бачите, це корисно, вилиці. Слухайте, вилиці, віскі. Вилиці. Скроні. Скроні. Ну, макушка, маківка. Маківка. І здавалося б, елементарні слова, назви частин тіла, це ж не якась специфічна міська лексика, а люди не знають навіть україномовні. І тоді в них виникають звукові... Або на ощу багато, хто не знає, навпомацьки. Навпомацьки, так. От, і тоді виникають звукові зависання, людина знічується і важко говорити, або вона суржикові елементи починає використовувати. Тому отакий мовний пінг-понг у мене... Мовний пінг-понг. Так, у мене є така книжка для цього спеціально написана, де оці групи слів, там кухня, спортзал, за різними тематичними групами, беріть і грайтеся. Наприклад, в суботу, коли всі родиною збираєтеся за столом, ви можете одного перевіряти. Це як така мовна гра, і можна грати на щось, ну, на гроші, скажімо, а на тих, хто помиє посуд. Да. Це настільки класно, я знаю, що це дуже добре працює. Так, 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 так. Це круто. Так. Ну і третій момент, дивіться, я вам подарунок взяв з собою, це книжка дуже легендарна, цікава. Коли ви запитуєте, от як ти досягаєш успіху взагалі як педагог, як видавець книжок. Розумієте, формат перше. Її зручно взяти в руку. Нудна нарада, її заховати під столом і читати, наприклад, правильно? А жіночка будь-яка може взятися і покласти в сумочку. Тобто формат зручний. Далі обкладинка з клапанами. Подивіться, це ж закладка. Все настільки продумано. Шрифти, навіть людина з поганим зором зможе в сонячну погоду легко без окулярів читати. Ви розумієте, я підійшов... Все продумано. Абсолютно. Ілюстрації від
майстрів, які малювали серіал «Сімпсони», Голлівуд працював з цією книжкою, оформляв. От. Ну і я вже скажу так, що я беру матеріал із реального життя. От мені сотні тисяч людей пишуть постійно, щодня в різних соцмережах. А як оце сказати? А якось це? Я не беру ні звідки мовні проблеми, я беру їх з реального життя. І потім я їх вміла Галя готувати. І вміла подавати. Я створю от такий продукт, який можуть читати як діти, так і дорослі, як сантехнік, так і аптекар. І от я б радив би 100 експрес-уроків оцю книжку «Мовний пінг-понг». А найголовніше, іще раз, це, до речі, книжка вам. Дякую вам дуже. Так. Друзі, це крута книжка, я дуже дякую. Вона має шалені, вона конкурує із... Для цієї книжки в Україні тільки є один конкурент – це «Гаррі Поттер». Так, вона шаленим тиражем вийшла у нас, і вона досі продається, оця 100 експрес-уроків, працює дуже класно. А як ви відноситесь до Суржика? Ви вже згадували його. Ви знаєте, що багато, особливо наш там Полтавщина, той же самий Донбас, Суржик. Я в юності дуже багато чув цього. Так, дівчатки, скоріше переписуйте розписання, бо вже і електричка йде. Це в університеті в себе. А вершиною фраза, яка стала вже мемом, по суті, в мережі інтернет – «Укусна конфета білочка». «Укусна привкусна конфета білочка». Ви послухайте, як це звучить. Це звучить дуже сумно. І мене він, звичайно, певною мірою дратує, мені неприємно. Це мовне сміття. Ви знаєте, напевно, більшість людей не хоче ходити у жмаканому одязі, в брудному, смердючому одязі. Класне порівняння. А що таке мова? Це одяг наших думок. Да? Ну, як ми одне одного можемо зрозуміти? Ми свої думки передаємо за допомогою мови. То чому ми з брудом їй передаємо наші думки? Тому, звичайно, я проти суржику однозначно. Я з ним борюся. Власне, левова частка моєї діяльності, моїх навчальних посібників, спрямована на подолання суржику. Але це така біда, яку важко побороти. Бо люди лінуються. Людина сама по собі ледача. Вже звикла, да. Звикла, як говорити. І каже, та, какая разниця? Головне, що ми одного зрозуміли, так. Какая разниця, ми знаємо, да. Так, це сумна історія. Це сумна історія, так. І разниця насправді. І вона, до речі, ця величезна. Какая разниця руйнує нашу країну, нашу державність і нас як особистостей. Так. Ось на вашу думку, я не знаю, кого читати. Ось да, зараз українська література, вона розвивається. Так. А кого б ви порадили читати, щоб та мова, ну, наприклад, коли я читаю там Жадана, так. В нього настільки поетична мова, так, так, ну просто якась я там. Я визірвали з мене да, з язика, от, так. От в нього поетичне і слова, і я коли читаю Жадана, я не всі слова розумію одразу. Так. Я часом якесь слово шукаю, тому так. Що я його просто, ну, ніколи не чув. Так. Але вона дуже гарна і поетична. Кого ще ви можете порадити? Ну, Жадана, я порадив би Василя Шкляра читати. Причому, що, до речі, Жадан сам так. Теж з Донбасу. А він із Харкова? Він з Донбасу, живе в Харкові, а народився він в Старобільському. Ну, це Луганська область, це Донбас. Я порадив би Василя Шкляра читати. Ага. Його, починаючи від «Чорного ворона», да. Так, і там і лексика, і це масова література, яка добре лягає, її цікаво читати. Угу. Передусім. Із поетів, звичайно, Ліна Костенко, це ще, от, до речі, їй буде ось цього місяця, ви знаєте, 19 числа. Да, ось буквально. А програма мабуть виходить 19. Програма виходить. 90 років їй буде, кругла дата, 90 років. Так. Вона в Києві мешкає, да. Ліна Костенко, так. І це сучасний автор. Прекрасне мовлення, настільки вишуканий смак. От, знайдіть прозу Василя Думанського, в інтернеті вона є. Василя Думанського, це я новий, чесно кажучи, це автор не маловідомий. Так, да, це, я це, не чув. Це маловідомий автор, але там правильна українська. Це цікава така, легка, і яка за душу бере і мова, і самі тексти. Бо це людина, яка провела життя в інвалідному візку, от, і вона зовсім по-іншому сприймала вібрації в природі, порухи людської душі і красиво писала. Угу. От, ну, а взагалі, я вам чесно скажу, багато, більшість авторів сучасних пишуть такою мовою, яку б я не радив би. По-перше, зловживають діалектними словами, суржиком. Ну, діалектні слова – це ще не таке зло, це не зло насправді. Але от суржиковими mm-hmm. елементами, лайливою лексикою. Mm-hmm. От, і багатьох це може просто відштовхувати. Тим паче, у нас багато людей, які виховалися на російській літературі, де красиве мовлення, mm-hmm. красива мова, класична так. мова. І в них сформовані певні стандарти. Коли вони беруть сучасну літературу постмодернізму читати, їх просто лякає, каже, ні, ти не буду це читати. От, тому отут важливо, дуже добре, що ви це ставите питання. Василь Шкляр, Жадан, Ліна Костенко. От таких авторів беріть вивірених. Клас. Так, так, так. Так. В нас є дві рубрики, які обов'язкові. І це Бліц і це Спів.
Ага. Ну і в нас сьогодні ще є маленький конкурс. Так. Значить, давайте тоді я почну з бліцу, з вашого дозволу. Чи пропонували вам колись хабар, щоб скласти ЗНО? Пропонували. О, розкажіть. Пропонували, але я, так, не, по-перше, не міг взяти, бо я ніяк не можу вплинути на ЗНО. Ага. Є такий міф, і чомусь його всіляко підтримують з усіх боків, що я автор тесту ЗНО. Так. А я не автор тесту ЗНО, я до нього не маю ніякого стосунку. Але люди чомусь так думають і приїжджають, і пропонують гроші, заможні люди. От, ну я, звичайно, відмовляюся, тому що, по-перше, я і принципово не взяв би, оскільки... Добре жити, коли ти можеш спокійно спати. Так. Розумієте? Мене так виховали, у мене сумління є. Це по-перше. А по-друге, я навчився чесно заробляти кошти. Слава Богу. От. Тому, але були такі смішні історії, коли і пропонували, і залишали гроші, і тікали. І таке було. Я ловив, потім повертав ці гроші. От. А скажіть, а ви самі складали колись те ЗНО? Ні. Ніколи? Ні. Я автор програми, ага. Я керівник робочої групи зі створення програм зовнішнього незалежного оцінювання. Але це не в центрі оцінювання якості освіти, а в Міністерстві освіти. Це перше. І друге, я автор найпопулярніших посібників, за якими готуються до ЗНО. І, напевно, от, через це багато людей думають, що я причетний до тесту ЗНО. Тому я ще раз хочу... Я вже всі паркани не України... Не приносьте хабарі, друзі. Не приносьте хабарі. Я всі паркани України описав інформацію. Я не складаю тест ЗНО. Ось. Порада від Авраменка. Як добре скласти ЗНО та зберегти нервову систему? Як добре скласти? О, це так. ЗНО. По-перше, підписуйтеся на мою сторінку. Бо я навчаю не тільки українською мовою. Три рази це підкреслюю. Так. Підписуйтесь на сторінку Олександра Авраменка. Але не тільки я там навчаю українською, а я вчуся розслаблятися, я вчусь трохи медитувати, я вчую, як налаштувати себе суто психологічно, щоб не хвилюватися. Це дуже, до речі, важливо. Це дуже важливо, тому що часто люди, які знають матеріал, не добирають бали на ЗНО, тому що розгубилися. От, і забули, вилетіло, наплутали і таке інше. Тому обов'язково підписуйтеся, я про ці речі розповідаю на своїх сторінках. Так. Класно. Друзі, в нас ще пісня. Ага. Що ми будемо співати? Мені чомусь на душу лягає пісня «Водограй». Знаєте, Васюка, ні? Ой, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах твоїх, хай розілють вони радісний сміх. Угу! Вау! Друзі, Олександр Авраменко ще й круто співає. Правда? Ви дякую. Дуже круто співаєте. Я в хорі коли співав. Я спочав з вами співати, а потім зрозумів, що я тільки все можу ні, тут ні, тільки нашкодити. Ні-ні-ні, в нас момент, які зливалися голоси дуже гарно. Да? Так. Супер, ви дуже класно заспівали. Ви гарний, круто так. співаєте. Дякую. Так, але тепер в мене ще є одна нова і незвична рубрика, друзі. І я дуже хочу... боюся її, бо мене будуть екзаменувати. І, до речі, і я боюся це... І це буде сприяти вашим переглядам. Да, і так, я буду боюся. Ви теж боїтесь? І я, а що ж ви думаєте? Значить, друзі, дивіться. Це в мене одна з книжок, один з підручників Олександра Авраменко в співавторстві з Оксаною Тищенко. Так. «Українська мова, правопис у таблицях, тестові завдання» за новою редакцією правопису. До речі, як ви ставитесь до нового правопису? Я забув це спитати. От так, як вони його змінили, то негативно. Отак так не треба робити. Не треба це. Було. От саме так, як це зробили, я щось спростили, а щось ускладнили, між іншим. А чимось роздратували трохи людей. Це правда. Так. Це правда. Mm-hmm. Все треба робити, як ми сьогодні вже багато разів казали, важлива і сутність, але і форма, і зміст теж дуже важливий. Так, і щоб все було органічно. Органічно. Так. Значить, я пропоную нам такий конкурс. Uh-huh. Спочатку ви мені називаєте сторінку, номер завдання, uh-huh. будь-яку. І ви маєте я вам буду її. Ні, я вам зачитаю, і маєте відповісти ви. А потім я даю книжку вам. А тому, ви можете розгорнути, ткнути пальцем на тестове завдання і дати мені його. Ні? Ну давайте ну, так. Будь ласка, так. Боюся. В нас сторінка 124, хто нас може буде перевіряти, я знаю, в нас такі глядачі. А тут в кінці відповіді. Це 15-й, питання номер 15. Частку «не» треба писати окремо з наступним словом у реченні. А. Пробачте поетам дивацтва не злі. Б. Сонце накладає свої несміливі промені на землю. В. Тільки мав поет талант не позичений, а власний. Г. Ми на межі того часу, коли незнане стане знаним. В. Не позичений, а власний, бо є протиставлення. Це правило вивчаємо у 7 класі.
Друзі, ну і це я навіть перевіряти семестр не буду. Я думаю, що так, тут так, все точно. Так. Ну давайте, ага, ви тепер. Добре. А я боюся. Ви сторінку назвете, чи так теж пальцем? Та ні, ви ткніть пальцем, бо скажуть сторінку, що я спеціально назвав. Я готувався. Ага. А я не готувався, я чесно. Ну, хай буде ось це завдання. Давайте. Дивіться, помилку допущено в написанні прийменника. Так. З посеред. А, Б навпроти, В поперед і В, Г посеред чогось, наприклад. Угу. І всі написані слова разом. Де помилка? Де помилка в написанні цього прийменника? Зараз. Яке мені слово? Вони всі разом написані. Ще раз читаю. А з посеред, Б навпроти, В поперед і Г посеред. Я посеред думаю, чогось. А. Правильно. Да, там має бути дефіс. Дефіс з дефіс посеред. Бачите? Боже, який молодець. Друзі, ми, оце був абсолютно чесний конкурс. Вау, і, ну, те, приємно, що Олександра Авраменко відповів, а те, що я відповів, друзі. І в нас нічия 1-1. 1-1. Моїй вчительці української мови Надії Дем'янівні велика подяка. Щось таке я вчив в школі. Так, вітання вам. Марія Дем'янівна, так? Надія Дем'янівна. Надія Дем'янівна. Дякую. У вас дуже гарні учні. От, тож вам вітання. Дякую вам дуже. Шановні друзі, сьогодні був неймовірний випуск «Гончаренко рулить». Олександр Авраменко, насправді я так настільки натхнений цим випуском, дякую, я вам чесно кажу. Дуже приємно. Насправді це був дуже крутий випуск. Люди, дивіться, підписуйтесь на канал Олександра Авраменко, і Інстаграм його, і Тік-Ток, і його Фейсбук, на все, на всі його соціальні мережі. Підписуйтесь на п'ятий канал, на Гончаренко Олексія. Вчіть українську мову, вчіть інші мови, ставайте кращими, і таки весна прийшла. Всього найкращого, тримаємо стрій, до наступних зустрічей, до нового «Гончаренко рулить». До побачення.